А зараз ми розглянемо, як працює система Hold. Вона вам буде потрібна, наприклад, в заторах. Щоб її активувати, натисніть кнопку Hold. Потім, коли ви повністю зупиняєте свій автомобіль, вам не потрібно його тримати на гальмах. Це за вас буде робити система Hold. Щоб поїхати далі, просто доторкніться до педалі газу. Ось так.